Путін збирається інтегрувати до складу РФ окуповані українські території протягом наступних 6 років. Про це йдеться у звіті Американського інституту вивчення війни. Аналітики зробили такий висновок, спираючись на промови диктатора, який закликає російські банки не боятися західних санкцій та активізувати свою роботу на тимчасово окупованих територіях України. Також кремлівський диктатор заявляє про наміри зрівняти територію України з Росією до 2030 року.